Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і ті, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і ті, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Євангеліє від Іоанна. Того ж першого дня, після суботи, ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики Його, були замкнені з пострахом перед юдеями, прийшов Ісус і став посередину, і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки, і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Христос воскрес! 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 Воскрес!